Що робити, якщо ворожий РЕП повністю закрив позицію? Відповідь українських інженерів – дрони зі штучним інтелектом. Головна фішка – машинний зір. Пілоту достатньо просто вказати ціль на екрані на підльоті. Далі дрон усе робить сам. Навіть якщо РЕП повністю обірве зв'язок із пультом пілота, цей безпілотник уже не зупинити. Він не керується радіосигналом. Його веде власний процесор прямо в ціль. Штучний інтелект офіційно змінив правила гри на полі бою. Як думаєш, чи замінять такі дрони артилерію? Пиши в коментарях та підписуйся на сталеві технології.